Андрій саме готував каву покупцю, коли навкруги почалася паніка. Хлопець працює у підземному переході на станції метро «Перемога». Спочатку люди почали перемовлятися, розповідаючи один одному якусь новину, а потім стали прискорювати крок та залишати підземку. Незабаром приїхали правоохоронці, рятувальники та медики, каже юнак. Я ж підійшов спросити, мені сказали, що там парень, так сказати можна, він шел с 3-литровой банкой ртути, ну, как мне сказали, и, получается, как-то ее опрокинул, и половина содержимого вылилась на пол. И сразу же там огородили, сразу начали людей оттуда выгонять, ну, со всех входов, выходов. Выходить на ту сторону нельзя было, если с метро вы выходите. Ну, только все сюда выходили и по бокам. Туда никого не пускали. Ну, потом я закрыл свою точку и просто вышел тоже. Новина про те, що один з вестибюлів та балкон на станції не працюють, а за зачиненими дверима ховається отруйна небезпека, швидко розповсюдилася. Артем працює продавцем навпроти іншого виходу зі станції. Його покупці також хвилювалися. Втім, подробиць ніхто не знав. Люди говорили, що там перекрили вход, не пускають людей, стоять пожежні і все. А що там случилось, неізвісно. Наразі вже підтверджено, що була розбита ємність саме зі ртуттю. Вага речовини складала 15 грамів, каже Ігор Лупандін. Та додає, що чоловік, який розбив колбу, власне, і викликав рятувальників. Туда были направлены сразу же направлены наши подразделения. Это химики аварийно-спасательного отряда специального назначения главного управления. Также туда были направлены специалисты, горно-спасатели. Постоянно проводился замер воздуха. Каких-либо проблем с концентрацией в окружающей среде, как в том же переходе и на прилегающей территории, ніякої завищаючих норм не було. Винуватець усього цього гармидеру пояснив правоохоронцям, що колбу зі ртуттю знайшов та саме ніс її у лабораторію, додав Ігор Лупандін. Наразі поліція з'ясовує обставини події, зокрема, чи відповідають його слова дійсності. Втім, рятувальники кажуть, що навіть якщо це і так, то чоловікові слід було викликати на місце знахідки правоохоронців або рятувальників і в жодному разі не транспортувати цю колбу самотужки. Інформацію про випадок внесено до єдиного реєстру обліку правопорушень. По медичну допомогу ніхто не звертався. Світлана Яченіна, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.